Всім доброго дня! Хочу з вами поділитись таким собі лайфхаком, як я зберігаю великогабаритні речі. Наприклад, ось таку зимову куртку. Декілька років тому ми робили в коридорі, в квартирі ремонт. Буквально декілька квадратних метрів клали плитку. І як майстри не намагались, як вони не старались, щоб було по мінімуму пилюки, пилюка все-таки була, вона розповсюджилась по всій квартирі, в тому числі попала і в шафу, де зберігаються речі. Як результат, пізно восени, перед початком зими, на багатьох речах, які там тривалий час зберігались, в основному це зимовий якийсь верхній одяг, я побачив доволі нормальний такий шар пилюки. Це не дуже приємно, тому що треба від пилюки цієї позбавлятися. З тих пір, от вже декілька років, ось такого плану великі речі, наприклад, куртки, я ніколи не зберігаю ось так просто в шафі на такому приладі, пристрої, як це називається, плечик, так? Так от, ідеальний варіант, щось одягати наверх ось таких речей. Продаються спеціальні чохли, інколи ось такі речі продаються з такими чохлами, але по-перше, не завжди ці можна чохли знайти. По-друге, не завжди ці чохли підходять. Тому що ось погляньте, куртка велика, зимова, і не завжди під таку куртку можна знайти чохол. А хочеться, щоб вся куртка була закрита. Показую, що я зробив, як я вийшов з цього положення. Я вийшов з положення завдяки ось такому великому пакету для сміття. Великий пакет в дні. Я роблю невеликий отвір. Ось такий невеликий, буквально на один палець. Це для плечика, для його гачка, щоб він сюди проходив. Я зараз одягну це наверх куртки, і ви побачите, як це працює. Як бачите, куртка повністю запакована. Знизу при бажанні можна все зібрати, чи зв'язати, чи з якусь спеціальний пристрій якийсь, прищепку зафіксувати, і все буде взагалі герметично. Але навіть я так зберігаю, нічого не зав'язуючи, пилюка вверх не піднімається, тут нічого не сідає. Ось цю куртку я придбав весною 2019 року. Два роки ця вже куртка. Одягаю її дуже рідко, тому що вона дуже тепла на такій низькій температурі. Цієї зими я ходив в ній буквально кілька тижнів. Як результат, завдяки такому зберіганню куртка виглядає як нова. Ще один момент. Я використовував мішок для сміття. Ви, якщо маєте, наприклад, якусь швейну машинку, можете пошити щось з будь-якої тканини, з якоїсь старої простині, що-небудь взяли, пошили такий чохол, будь ласка, використовуйте. Але мені простіше з пакетом, без проблем, все якісно працює, тому використовуйте ось такий лайфхак і ваші речі довгий час будуть зберігати вигляд як нових. На них пилюка осідати не буде. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.